Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. На офіційному сайті оборонного відомства Нідерландів заявлено, що Збройні сили країни отримали перший багатоцільовий радар GM200. Ця радіолокаційна станція може бути використана для нагляду за повітряним простором або виявлення артилерійських позицій супротивника. Загалом, Нідерланди планують отримати щонайменше дев'ять мобільних радіолокаційних систем GM200 Малти Raida Compact. Шість з них призначені для командування вогневої підтримки, а три для командування протиповітряної оборони. Ці системи були замовлені в лютому 2019 року і очікується, що вони будуть готові до кінця 2025 року. Навчання для перших військових операторів систем gm 200 проводила компанія Sales. Ці нові радіолокаційні системи дозволять армії Нідерландів реагувати на загрози швидше та ефективніше, підкреслили у військовому відомстві країни. GM200 є частиною нового сімейства радарів Sales 4 ДАЕСа. Вона має стабілізовану багатопроменеву обертову активну фазовану антенну решітку на Нітридігалію. Ці радари виробляє нідерландська компанія Sails Netherlands, що є частиною групи Сейлз. Станція здатна виявляти артилерійські та ракетні позиції супротивника, а також різні повітряні цілі, включаючи малі безпілотні літальні апарати та ракети, що низько летять. За допомогою багатопроменевого електронного сканування, вона може визначати координати навіть окремих артилерійських чи ракетних установок ворога за їхньою батарейною залповою стрільбою. Нідерланди є першими замовниками мобільної радіолокаційної системи GM200 і Її також купують Данія, Норвегія та Литва.